Доброго вам. Наливай! Як у мене цього давно не було. А, мабуть, тільки з рейсу повернулись. О, так. Як я на це довго чекав. А довго в рейсі були? 9 місяців, краба мені в сраку. Ух. Це я розумію, давно не було. За рахунок закладу. Дякую. І як це ви 9 місяців без цього жили? Ти навіть собі не уявляєш. Мені це навіть снилося. Медузу мені в труси. А ви це зараз про дружину чи про коханку? Про дружину. Зараз до неї йдете. Ні, вона до мене. А зняли номер в готелі? Ні, сюди приїде. Як сюди? І де ви оце все будете робити? Прямо тут? Як так? Ну, зараз я зроблю один ковток, і ти побачиш, все почнеться. Ось де ти, скотиняка така! Кайф! Почалося! Я його вдома чекаю, а він тут стоїть і бухає! Як давно цього в мене не було! Ну, давай про маму скажи! Казала мені мама, не виходь за нього заміж, а я тут там! Ось тиждень це послухаю, а потім знов на 9 місяців! Шляха нікого вбити! Справді! Давно не було такого.